вітання на ІСТВ. Час новин. Головні події на першу половину дня. Україна підтримує свободу слова, а не пропаганду, яку фінансує агресор. Володимир Зеленський прокоментував припинення роботи Ньюзвана, 112-го і Зіка. У своєму твіттері англійською він опублікував коротке пояснення для міжнародної спільноти з приводу санкцій. Учора о 23-й годині інтернет-провайдери та онлайн-сервіси припинили трансляцію телеканалів, які пов'язують з кумом Путіна, народним депутатом Віктором Медведчуком. Хоча офіційно вони належать його партнеру та однопартійцю нардепу Тарасу Козаку. Указ про запровадження санкцій пізно ввечері підписав президент Володимир Зеленський. Таким чином він увів в дію рішення РНБО. Санкції – це складне рішення. Україна рішуче підтримує свободу слова. Не пропаганду, профінансовану агресором проти нашої країни, яка підриває Україну на шляху до європейської та євроатлантичної інтеграції. Боротьба за незалежність – це також боротьба в інформаційній війні за правду та європейські цінності. Попри заборону, ці телеканали досі продовжують працювати в Ютубі. Рішення РНБО міністр культури Олександр Ткаченко назвав логічним завершенням розслідування тимчасової слідчої комісії, у якій він також брав участь. Тоді з'ясували, як відбувалися оборудки під час зміни власників телеканалів 112-го, ЗІК та NewsOne. Рішення РНБО Ткаченко назвав винятковим і вчасним, адже йдеться про масові порушення журналістських стандартів, фейки та маніпуляції, як наслідок загрозу безпеці України. Ми живемо в ситуації війни фактично, і де закінчується реальний тероризм, починається інформаційний. Це хороше питання, очевидно, відповідь дало РНБО. Це унікальне рішення, але воно водночас і показове з приводу того, як держава має захищати свої інтереси. Закриття телеканалів спричинило жваві дискусії у парламенті. Ще до початку засідання політики активно роздавали коментарі численним медіа, котрі перебували один одного з запитаннями. Новина і насправді резонансна. В ОПЗЖ погрожують президенту імпічментом. Водночас демократична опозиція стримано, але підтримує рішення РНБО. З подробицями Василь Сафєнюк. Вітаю, Патре. Скажу так. Ситуація з рішенням РНБО і припинення мовленням трьох інформаційних каналів активно обговорилося у парламенті. Ще до початку засідання з'явилася інформація, що депутати з опозиційної платформи «За життя» хочуть заблокувати трибуну. Тому сьогодні депутати з монобільшості зіграли, як кажуть, у футболі на випередження. Прийшли ще раніше і всі підступи до президії, до центральної трибуни зайняли. Тож довелося депутатам з опозиційної платформи діяти згідно з регламентом. Вони попросили, зробили заяву, попросилися виступити, і вже всі тоді організовано під час початку засідання вийшли до центральної трибуни і зробили свою заяву, так як вони це вміють, і навіть пригрозили імпічментом. Пропоную послухати. Вперше за всю історію існування незалежно... Чорти! Вперше за все время існування незалежної України було здійснено вимкнення трьох одразу провідних інформаційних телеканалів. За день до цього СБУ здійснила провокації проти групи телеграм-каналів. Натомість їм відповіли у монобільшості. Спершу керівник комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв на центральній трибуні теж виступав і пояснив, що зараз головне в Україні – це боротьба за правду. І всі ці події, які відбувалися і вчора, і сьогодні, він вважає боротьбою саме за правду, яку потрібно підтримувати. Ну, а перший заступник керівника фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко вже в кулуарах прокоментував ситуацію журналістам, уточнював, наскільки юридично бездоганним є це рішення. Так от він сказав, зверніть увагу на 5-ту статтю закону про санкції, на яку спиралася в своєму рішенні сама Рада нацбезпеки та оборони. Каже, там все чітко прописано, і їх можна застосовувати саме і до громадян України, якщо вони ведуть таку протиправну діяльність. Щодо рішення загалом цієї фракції, каже, ще мене не збиралися, але от як він прокоментував, пропоную вам самим і почути. Я особисто це рішення вітаю, думаю, багато моїх колег по фракції теж вітають, тому що в умовах війни, в якій ми вже знаходимося не перший рік, на жаль, інформаційна війна є великою, важливою частиною, вона здійснювалась, вона велась. Певні ЗМІ стають пропагандистською зброєю в руках наших ворогів, країни-агресора.
Сьогодні це рішення також активно підтримували і опозиційні фракції. Так, у Європейській солідарності згадали, що рішення це насправді ще парламенту було ухвалене у жовтні 2018 року. Тоді 229 голосів за було. І вже сама Рада нацбезпеки базувала вчорашню свою ухвалу саме на рішенні парламенту дворічної давнини. Про це розповідали у Європейській солідарності. Кажуть, вони теж планували ухвалити дане рішення на Раді нацбезпеки, але розпочалися вибори. От як це прокоментували. До вашої уваги. Мені шкода, що через початок виборчого процесу тоді наша команда, яка розпочала цю таку жорстку боротьбу з пропагандою, закривши російські телеканали на території України, заблокувавши російські інформаційні оці всі сайти і заблокувавши соцмережі російські. Ми не встигли через виборчі процеси, вже через перевибори президентської команди завершити цей етап. Підтримують це і у «Голосі». Депутат Кіра Рудик прокоментувала це також журналістам у кулуарах. І очікують, що на цьому президент не зупиниться і будуть подальші санкції також застосовуватися за протиукраїнську діяльність. От її слова до вашої уваги. І хочу нагадати, що проросійський вплив залишається не тільки в медіа, він залишається в економіці, він залишається в політиці. І ми, як партія «Голос», очікуємо від президента Зеленського наступних таких самих рішучих кроків, які ми будемо підтримувати для того, щоб зменшити, а потім і знищити вплив Росії в Україні. І от буквально декілька хвилин тому закінчився і брифінг спікера Дмитра Разумкова, і він теж прокоментував цю ситуацію. Більш докладніше розповім вже у наступних випусках. Петре? З нами був Василь Фенюк з парламенту. Дякую. 8 ворожих атак зафіксували на Донбасі. Внаслідок пострілу снайпера загинув наш військовослужбовець. Трапилося це поблизу населеного пункту Шуми. Там працював ворожий снайпер. Біля Південного, Зайцевого та Кримського ворог застосував гранатомети і стрілецьку зброю. А околиці Авдіївки бан-формування закидали вогами. Вогнем керували з безпілотників. Їх наші армійці ліквідували. Про те, що окупаційні війська не прагнуть повноцінного миру, свідчить також інші провокації. Зокрема, робота ворожих безпілотників. Вчора один із них намагався скинути на наші позиції гранату, але його знищили. А ще постійний гул за лінією розмежування. Армійці кажуть, це противники прогрівають свою важку техніку, аби та завжди була в стані бойової готовності. 3285 нових випадків коронавірусу зафіксовано в Україні. Зокрема, занедужали 156 дітей та 186 медпрацівників. Хвороба забрала 165 життів. Зате тих, хто одужав, понад 10 тисяч. Зроблено майже 44 тисячі тестів. Найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Києві, Івано-Франківській, Харківській, Запорізькій та Полтавській областях. Докладніше про ситуацію з поширення вірусу в нашому огляді. Миколаївщина, Буковина і Прикарпаття – регіони з найгіршою епідситуацією. На Івано-Франківщині щодня у рази більше тестувань та, відповідно, більше хворих потрапляють до лікарень. Разом з тим, частіше люди почали хворіти на грип та ГРВІ. Це сезонне, але роботу медикам таки ускладнює. Розгорнули додаткових 95 ліжкомісць у 8 лікарнях. Найбільше в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні та Рожнятівській центральній районній лікарні. Водночас загальноукраїнська статистика свідчить про зменшення кількості інфікованих. На Одещині минулої доби діагностували ковід ще у 131 пацієнта. Це удвічі більше, ніж напередодні, але суттєво менше, аніж у попередні місяці. Медики відзначають, люди рідше звертаються до опорних лікарень, натомість йдуть у приватні клініки. Частний сектор, он наоборот, сейчас такую занял лидирующую позицию. Туда в основном идут больные амбулаторно-поликлинические, то есть по самообращаемости. И процент виявлених там ніж 25-30%. З початку тижня на Дніпропетровщині фіксують позитивну динаміку. Кількість пацієнтів, які побороли коронавірусну інфекцію, стабільно зростає, а недужих меншає. Так, учора зафіксовано 122 нові випадки і 800 людей одужало. Водночас серед інфікованих тяжких пацієнтів, як і раніше, так само багато. В ковідній реанімації Мечникова зараз важкі, вкрай важкі пацієнти, їх 11. У всіх поліселементарні пневмонії, серед них є і
вагітні жінки. Вже кілька днів поспіль фіксують суттєве скорочення нових випадків захворювання на ковід на Рівненщині. Близько півсотні на добу, а часом іще менше. Загальноукраїнська статистика за останню добу зафіксувала понад 2000 госпіталізованих через ковід і понад 10 тисяч, які його вже подолали. Ірина Тимчишин, Христина Венгалюскайт, Назар Бурхан, Катерина Курбанова. Факти ICTV. Україна має чіткий план вакцинації населення від коронавірусу, запевнив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. В лютому прибуде перша партія – 117 тисяч доз вакцин Pfizer. Першими щеплюватимуть медпрацівників закладів, де лікують хворих на ковід, далі працівників швидких допомог. Потім Україна може подати заявку на отримання ще однієї поставки приблизно в середині квітня. Також навесні очікують партію препарату AstraZeneca. Тож все частіше українці ставлять перед собою питання – вакцинуватись чи ні. За останніми даними, 40% людей не будуть цього робити, бо мають перестороги, і чимало з них пов'язані з нестачею достовірної інформації. Адже фейків багато, та ще й підробки почали з'являтися. Наша Люда Корнієвич звернулася до експертів, аби ви могли зробити власні висновки про безпечність вакцинації. З вакцинацією пов'язано чимало страхів та міфів. Дещо з них перебільшення, але побічні ефекти від вакцинації таки є. Тож ми звернулися до лікарів, науковців та вірусологів, аби з'ясувати, які ризики від вакцинації справжні, а які вигадані. Які побічні ефекти має вакцина від COVID-19? Перше – це болісність місця ін'єкції. Друге – це грипоподібні стани, тобто підвищення температури, ломота в м'язах, суглобах, головний біль. Анафілактичний шок у разі відсутності надання медичної допомоги може призвести до фатальних наслідків. Вони переважно виникають протягом 15 хвилин після вакцинації. Тож правила, які стосуються не лише ковідних вакцин, протягом 30 хвилин не залишати медзаклад. Про фатальні випадки через вакцину поки не йдеться. У Норвегії після вакцинації померло понад 30 людей, яким було за 70 і які вже мали серйозні проблеми зі здоров'ям. Коли це захворювання накладається на інші захворювання, в цьому випадку якимось чином може загостритися те захворювання, через яке людина повинна була померти там через місяць, може через півроку. Чи є протипоказання для вакцини? Ті, що перехворіли, і це лабораторно підтверджено. Друге – це діти і підлітки. Алергія і гострі стани. Гострі стани – це температура, там якесь запалення гостре, ну, ніколи не робиться щеплення, бо воно буде, ну, не буде ефективним. Чи можна захворіти від вакцинації? Вакцина насамперед захищає від тяжкого перебігу хвороби і смерті. Немає поки даних про те, що ці вакцини, вони повністю дозволять уникнути захворювання. Однак, оскільки імунна система, вона вже вміє розпізнавати це вторгнення, відповідно, це дуже швидко відбувається ця реакція. І, по-перше, немає таких загрозливих станів для здоров'я. Чи можуть вакциновані люди заражати інших, поки не зрозуміло. Тож слід дотримуватися усіх правил захисту від коронавірусу і після вакцинації. Чи довіряти китайській вакцині Sinovac? Під час тестувань у Бразилії вона показала загальну ефективність 54%. Для більш важких випадків вона була дієвішою. Легкі форми середньої тяжкості і тяжкі, то тут ефективність складає 78%, що співставимо, наприклад, з вакциною AstraZeneca. Для вразливих груп населення не потрібно на це зважати, потрібно терміново вакцинуватись цим, тому що тут немає підозр про небезпечність, інакше вони просто можуть померти. В процесі вакцинації справді багато невідомих, а це породжує чимало спекуляцій та непорозумінь. Експерти радять користуватися достовірними джерелами, наприклад, читати дослідження. І наполегливо не рекомендують черпати інформацію з російських або проросійських ЗМІ. Люда Корнієвич, Олена Рованчук, Ольга Читайло, Факти ICTV. Майже 104,5 мільйони стільки заражень коронавірусом у світі за час пандемії. Померли понад 2 мільйони 200 тисяч людей. За останні тижні Всесвітня організація охорони здоров'я зафіксувала новий рекорд смертності – 96 тисяч 374 летальні випадки на планеті. Чехія подолала позначку в мільйон інфікувань. Країна додала до карт епідемії новозапроваджену в ЄС темно-червону зону для країн з дуже високим ризиком зараження. До них потрапила й Україна. З п'ятниці набудуть чинності нові вимоги
вимоги для в'їзду іноземців, ПЛР-тест до прибуття на території Чехії, 5-денний карантин та носіння респіратора з високим рівнем захисту. Третій, жорсткий локдаун готується запровадити Греція. Вирішальними стануть наступні дві доби. Якщо частота інфікувань не спаде, це означатиме вже третю хвилю епідемії в країні. Латвія продовжила режим надзвичайного стану до квітня. В Угорщину доправили російську вакцину «Спутнік». Однак керівництво медичної палати країни заявило, що не може рекомендувати препарат через недостатню інформацію про дослідження. В уряді виправдовуються, шукаються альтернативи європейським поставкам, які зараз значно сповільнилися. Централізована закупка вакцин у Брюсселя не вдалася. Це ставить під загрозу життя європейців і швидке відновлення економіки. Тому ми шукали нові джерела поставок, ми стали першими, але точно не єдиними у Євросоюзі, хто піде цим шляхом. Понад 70 будинків згоріли в Австралії. Там знову вирують лісові пожежі. Сотні людей мусили залишити свої домівки. Ще з понад 6,5 тисяч мешканців містечка Булсбрук наказали проігнорувати режим, залишайтеся вдома і готуватися до виїзду. В регіоні оголосили надзвичайний стан. Палає на заході країни за 40 кілометрів від міста Перта. Причину займання поки не з'ясували. Полум'я вже знищило 9 тисяч гектарів і швидко поширюється через сильний вітер. Сильний туман вкрив майже всю територію Закарпаття. Видимість подекуди лише з півсотні метрів. Усе через різке потепління. Місцеві синоптики оголосили штормове попередження. Рятувальники закликають водіїв бути обережними на дорогах, особливо на перевалах, бо там ще й ожеледиться. У горах є загроза сходження снігових лавин. Так само туманно і на Харківщині. Ну а на Рівненщині крижаний дощ, земля промерзла, тож опади одразу замерзають. На дорогах дуже слизько, шляхи вкриваються ожеледзю. Дороги обробляють спеціальну сумішу, втім це мало ефективно. На Прикарпатті сотні інвалідів залишилися без догляду. Через територіальну реформу чиновники закрили районні центри, які обслуговували людей з інвалідністю, а нової соціальної структури не створили. Ні дров немає, ні води, ні хліба. В морози люди залишилися без елементарних засобів до життя. І Прикарпаття не виняток. Така ситуація чи не в кожному селі та селищі країни. 60-річний Ярослав живе у гірському селищі Пістень на Косівщині. Через судинне захворювання він втратив обидві ноги. Сім'ї чоловік немає та на самотність не нарікає, дає собі раду. Навіть пандус, аби заїжджати в будинок, зробив власноруч. Злізаю з коляски, так, інструмент під рукою, брезентові штани і пішов. Я все сам роблю. Єдине, що не можу в ліс піти, дров не внесу, підлогу не помию. У дерев'яній хатині живе в одній кімнатці. Вода в криниці, туалет на дворі. Будинок опалює дровами. Та попри самостійність, таки потребує допомоги. Вже трошки я навчився. Ну, але все рівно, якщо в хаті холодно, то навіть якщо я беру теплі штани, це мене не врятує. Тому що там кров майже не циркулює. А тепер ще й руки починають відказувати. Замість них – інвалідний візок та електроскутер. Але в ньому згорів мотор, тому від жовтня чоловік не виїзний. У соцслужбі обіцяли поремонтувати, однак досі руки не дійшли. Чи треба в магазин поїхати, чи до лікаря, куди мені треба, це вже на електроакумуляторах він. Я на ньому катаюся, бо на тій колясці я вже тепер не поїду. До магазину, може, би дотягнув. А любий підйомчик лише судороги в руках ловляться. Купити хліба, занести води чи дров. Раніше до Ярослава двічі на тиждень приходив соцпрацівник. У грудні він повідомив, їх закривають. Відтоді Ярослав без опіки. Сестра у поважному віці мешкає за 5 кілометрів. Поки рятують сусіди. Як маємо час, допомагаємо, а не маємо, то не маємо. Бо в мене 10 правдок, що не дуже так, знаєте, таке. Ну, то він самий таке бідує. Сусіда є або нема, а це хтось мусить прийти. З 31 грудня Косівський районний територіальний центр у стадії ліквідації. Тепер немічні – відповідальність місцевих громад. Але вони до такої адміністративно-територіальної реформи виявились не готові. Обіцяли почати роботу з лютого. Нове приміщення. В нас на даний час голі стіни, два стола,
просимо комп'ютер, щоб хоча б ці документальні процеси узгодити. Ми зараз набираємо нових працівників у свій новостворений центр. Відбувається процедура реєстрації, виготовлення печатки, рахунків, ну, бюрократичні ці процедури. Такі наслідки реформ, яку готували 2 роки, а врешті-решт закон набув чинності лише на початку грудня. Перехідного періоду районні чиновники не передбачили. І за буквою закону з початку року центри допомоги нужденним закрили. Так, через невігластво бюрократів люди, які потребують піклування, опинились у своєму перехідному періоді на виживання. Після нашого візиту Ярославу вже зателефонували із новоствореного місцевого центру. Його не залишать. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, «Факти», ICTV. Вибухом закінчився запуск космічного корабля компанії SpaceX Ілона Маска. Зі стартового майданчика в Техасі мали запустити 9-й прототип ракети Starship, яку розробляють для подорожей на Марс і Місяць. Спершу все йшло за планом. Апарат успішно піднявся на задану висоту – 10 кілометрів. Катастрофа сталася під час посадки. Причину поки не повідомили. Це вже 2-й поспіль прототип Starship, який вибухає під час випробувань. Попередня 8-ма модель вибухнула у грудні. Найбагатша людина світу Джеф Безос залишає посаду генерального директора заснованої ним компанії Amazon, але залишиться виконавчим головою ради директорів. Про це повідомила прес-служба фірми, а ЗМІ оприлюднили лист Безоса до працівників компанії. Своє рішення він пояснив бажанням зосередитися на нових продуктах, а також приділити більше уваги своєму благодійному фонду, космічній компанії Blue Origin і газеті Washington Post. Безос очолював Amazon від часу заснування у 1994-му. Розвиток технологій не залишає жодних шансів злочинцям. На Вінниччині працює потужний ситуаційний центр, де злочини, аварії, пожежі фіксують майже 1000 камер відеонагляду. Це одна із найбільших смарт-розробок міста і навіть України. Завдяки такій кількості маленьких очей правоохоронцям вдалося розкрити сотні правопорушень. Камери на мостах, площах, проспектах, в парках, на дорогах та перехрестях, зупинках та біля шкіл. Таке охоплення дозволяє розкрити злочини за лічені хвилини. Заявочка поступила. Юності Келецька, забруднення проїжджої частини. Машину, яка розкидає цемент, зафіксувала камера спостереження. Працівник ситуаційного центру відразу повідомляє про порушення. Завдяки тисячі очей камер у Вінниці практично по-гарячому розкривають сотні злочинів. О 5 ранку прибирали центральну частину нашого міста і на швидкості водій молодик здійснив наїзд. Слідчим знадобилося декілька годин, щоб його ідентифікувати. Камери, монітори, процесори й оптоволокно – це електронне начиння ситуаційного центру. І саме комп'ютери та камери були найголовнішим 3 роки тому, коли розробники реалізували свою ідею. Цю смарт-технологію айтішники міської ради розробляли самостійно, без залучення фахівців з-за кордону. Ми це все впроваджували своїми силами. У нас є комунальне підприємство КП «Вінницький інформаційний центр». Вони протягнули оптику майже по всім магістралям Вінниці, встановлювали камери, мережеве обладнання. Ми вже безпосередньо, наш департамент, закуповував сервери, програмне забезпечення, налаштовували. Спочатку місто оглядало не більше 200 камер, тепер їх майже 1000. За їхньою роботою цілодобово стежать 8 працівників. Це рятувальники, працівники поліції та патрульної служби. Торік за допомогою ситуаційного центру виявили 17 тисяч правопорушень. Є він і в соціальних мережах. Саме туди вінничани можуть повідомити про будь-яке порушення. Ось, наприклад, громадянин звернувся і повідомив про те, що в його дворі житлового будинку здійснюють торгівлю, тобто у невстановленому місці. Будь-який із додатків про це, додаючи фото або відео і коротку інформацію. Система ефективна, але технології стрімко розвиваються, тож і вінницькі контролери порядку прагнуть удосконалення. За допомогою покращених цих камер можна ідентифікувати краще там обличчя правопорушника, тому що може бути стовпотворіння, скупчення людей, є над чим працювати.
Нині у Вінниці вже почали тестувати систему інтелектуального розпізнавання облич. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV. До 30-ї річниці незалежності у Києві відбудеться військовий парад, заявив президент Володимир Зеленський. 24 серпня вперше за три роки військова техніка проїде центром Києва. Останні роки святкування проходило без офіційного військового параду. У 2020-му – марш захисників України, у 2019-му – хода гідності. Очікую, що цьогоріч святкування відвідають лідерів багатьох країн. Замість піску та солі на дорогах – кава. У Львові вирішили нетрадиційно боротися з ожеледицею і почали посипати засніжені доріжки в одному з міських парків кавовою гущею. Комунальники заздалегідь підготували 20 кілограмів відпрацьованої кави і посипали нею стежки. Кава не шкідлива для довкілля, вважається добривом для рослин, та наразі комунальники лише спостерігають, як лід реагуватиме на каву. Після цього міська рада ухвалить рішення про доцільність боротьби з ожеледицею та снігом у такий спосіб. Чому б ні? Це екологічно і це економічно. Ці піскосуміші, вони пошкоджують зелені насадження і так само коштують бюджетних коштів. А кавову гущу мережі кав'ярень погодилися надавати безкоштовно. Відскладувати просто в інший кульок від іншого сміття – це не є проблемою. Фактично одна кав'ярня – це є від 30 до 50 кілограмів кавової гущі в день. Препарат від депресії під час пандемії пропонує німецька броварня. Називається вакцинаційне пиво. Виробники кажуть, потрібно не більше 4 доз, тобто 4 пляшок, щоб повністю позбутися страху коронавірусу. Окремо застерігають, вакцинаційне пиво не захищає від зараження, але піднімає настрій. Пиво має фруктовий смак і більше скидається на солодку перуральну вакцину для дітей. Першу партію випустили як жарт. Але коли вона розійшлася всього за 3,5 години, броварі зрозуміли, це новий успішний бренд. Такими були головні теми випуску. Наступні факти о 15:45. Усім бажаю хорошого дня.